Прошу, Наталья Зубова. Центр Всесвіт. Ну, назву ви вже, мабуть, прочитали, а оце от плакати з Іспанії, які значать «Зараз чи не було». Наступний. Що наступний? Далі. Все, стоп. Як відбувається класичний, при класичній демократії вплив громадян на владу? Причому самі такі консерватори вважають, що цим все обмежується виборами. Між виборами ніяк. Але все-таки, ну, які засоби є впливу, хоча громадяни, скажімо, до цього не мають ніякого стосунку до групового, тільки якщо вони є членами якихось меншин, професій і так далі. ЗМІ переважно в світі скрізь належать великим корпораціям. Ну, а чи працюють акції протесту, ми про це будемо говорити далі. Далі. Значить, ми зараз переміщаємося в Канаду, і я просто покажу, як працює успішний груповий лобізм. На мітингу виступає досвідчений канадський парламентар Борис Пшизневський. Він каже про те, що канадський міністр вже виступив з заявою по політичних репресіях в Україні, але цього не досить. І канадські українці хочуть почути відповідну заяву від самого прем'єр-міністра. Ми чули від представника прем'єр-міністра, що він слухає українців в Канаді. Ну, фактично, отак от далі вони звертаються через своїх до депутатів. А ці депутати вже якимось чином просувають рішення. Це, в принципі, як працює, ну, класичний такий лобізм в світі. От починає, скажімо, якесь розслідування прав людини. Але тепер про акції протесту, те, що я сказала. От, будь ласка, пункт, це найбільша акція протесту за 10 років. Солідарність. Ми зібралися, вони продемонстрували. Це стандартна акція протесту, зроблена в рамках законодавства і так далі. Толку ніякого, стоп. Абсолютно. Тобто вони продемонстрували, зібралися, і у них були економічні умови. Що робити, якщо зворотні зв'язки не діють? Якщо не працює лобізм, якщо нема доступу до ЗМІ, якщо не чують акції про... Ну, що? Тоді проводити тривалі акції про це тесту, або, ну, або навіть доходить до якихось бунтів. Далі. Далі. Ми переміщаємося, от я покажу вам пару таких тривалих акцій протесту. Це Іспанія. Щось, що назвали Іспанською революцією. Насправді це Іспанський Майдан. Ви зараз побачите, що він має абсолютно технологічно ті самі риси, що і наш Майдан у 2004 році. Купа наметів, площа центральна Мадриду була зайнята 4 тижні. От намети всякі. І в 14 ще містах також стояли наметові містечка. Коли закінчиться намети, зупинити. Протестує здебільшого молодь через дуже високий рівень безробіття. Але там були дуже багато різних протестів, в тому числі вони протестували проти двопартійної політичної системи, яка не давала виходу меншим партіям і їх виборцям, проти корупції і за прозорість влади. Що цікаво, що цей Майдан, в принципі, мав, попри те, що ніхто не визнав їх вимоги, вони навіть не спромоглися сформувати якісь стандартні вимоги, цей Майдан таки приніс свої результати, бо, по-перше, були призначені до чергові вибори в парламент, а по-друге, був оприлюднений закон про доступ до публічної інформації, який там стояв з 2004 року. Була обіцянка правлячої партії його оприлюднити, і от стільки років за нього боролися. І от треба було зібрати такий майдан, щоб оприлюднити цей закон. Далі ми переміщаємося в Ізраїль. Це ще новіше. І бачимо те саме. Це бульвар Рошельда в Тель-Авіві. Це продовжується ще. Воно почалося в липні і продовжується досі. Це протест середнього класу Ізраїлю.
Протестують вони проти високих цін на житло і, в принципі, на все. На продукти і таке інше. І, ну, які лозунги я покажу. А почався цей протест через твор. Вони кричать. Виходьте з своїх балконів, країна котиться к чорту. Ми хочемо справедливості, а не подачі. Це при тому, що Ізраїль вважається соціальною державою. У них лозунги соціальної. Вони несуть намети на знак продовження і тривалості своєї боротьби. Це один із, там було дуже багато протестів, і найчисельніший протест складав 250 тисяч людей, це 4% населення Ізраїлю. Це просто з одного із. Вони вже тривають, як я кажу, кілька тижнів. Це протести середнього класу. На найбільш масову демонстрацію вийшло 250 тисяч людей. Протестант каже, ми об'єднані незалежно від політичних поглядів. Ми маємо боротися і як один. Іспанія було так само. Гасла під час протестів. Я доктор наук і я бідна. Досить. Вимагаємо соціальної справедливості. Стоп. Значить, ізраїльська історія з ворогом свідчення тому, що люди не хочуть чекати. От перший лозунг «Зараз чи ніколи». Коли ціна на нього, на творог, раптово зросла і перевищила ціну на той самий творог, імпортований в США, громадяни домовилися через соцмережі і перестали купувати творог. За пару тижнів продажі творогу впали в рази, а виробник в результаті знизив ціну вдвічі. І люди зрозуміли, що це працює, і от почалися ці протести. Значить, результати вже прийнято кілька законів парламенту, збирався парламент на позачергову сесію, створили всякі комісії, але людей це не задовольняє. І на 3 вересня вони планують мільйонний марш. Це при тому, що 7 700 населення Ізраїлю. Далі. Це тривалі акції, що в Іспанії, що в Ізраїлі, це тривалі акції, які, в принципі, ніяк у законодавчі це не вписуються. А це, значить, більш-менш стандартна протестна акція в Англії, таких було кілька, вони протестують проти урізання соціальних виплат. Ну, ви бачили, це було в березні, але було, вони дуже чисельні ці маніфестації були, але вони теж, от день пройшло і все, от і тиждень їх правили. Я спеціально тут відібрала картинки, ви зараз побачите. Оце от, далі я буду казати про громадський лобізм, так от, вуличний театр вважають формою громадського лобізму. Просто щоб, ну, це саме, і отакі от театр режисовані, дуже популярні на всіх виступах сесії, вважають. Але це от під час такого мирного протесту відбувалося ще тоді у березні. Цікаво, що просто знімають, ніхто їх не зупиняє, як ви бачите. Ну, а що було далі, всі, мабуть, знають. Жертви дуже великі ці. Справа в тому, що по тих протестах ніяких мір прийнято не було, тобто вимоги людей не були задоволені. І воно вибухнуло, тобто вибухає воно бунтом. Ясно, що бунтують не ті, хто ходив на демонстрації, але залишається фактом. Які ж пропонуються рішення фактично? Що робити, коли вплив людей на уряд не працює з різних причин? Тут є різні, такі сучасні, дуже популярні, ну, в певних колах ціни. Це громадське лобіювання, це різні форми прямої демократії, я про всі буду казати, і це консенсус на модель урядування, про яку я теж коротко скажу. Оце засновник самої концепції громадського лобіювання Джон Гарні. Багато людей визнають, що державні пріоритети мають бути змінені, але вони не знають, як це зробити. Ми збираємося побудувати справжнє громадське лобі, яке займається не просуванням спеціальних інтересів, а добробутом всієї нації. В чому різниця з класичним лобіюванням? Там це представництво якихось груп, а тут це представництво фактично суспільного інтересу.
організація, яку він створив, Common Cause, спільна справа по-нашому, дуже успішний в цьому сенсі представник громадського лобіювання в США, але таких організацій відносно мало. І в чому проблема громадського лобіювання, я зараз покажу. Оце інструкція, коротка інструкція з громадського лобіювання, спеціально показує всю. Ви оціните, що таке коротка. Тобто, наскільки, в принципі, навіть якщо порівняти про дивляння цієї сторінки, скільки воно займає часу у порівнянні з одноденним мітингом. І ніякого немає ніяких гарантій, що, що там законодавці втілять, навіть якщо ви до них дойдете, то вони втілять ці вимоги громадськості. І в цьому величезна слабина цього, самого цього методу. Хоча його всі, в принципі, визнають, да, ми слухаємо, да, громадське лобіювання. Оце коротка інструкція. Ну, вона зараз закінчиться, коротка інструкція. Фактично, ми всі так чи інакше займаємося громадським лобіюванням в якихось формах. І можемо оцінити, наскільки. А люди не хочуть чекати. Знову-таки, зараз чи не коли. Які ж тепер які форми прямої демократії є? Саме така стоп на цьому референдум. В принципі, референдуми існують дуже багатьох країнах, і місцеві, і загальні референдуми, але які у них проблеми? Це або дуже складна процедура, як у нас. Ну, у нас реально провести референдум, це просто дуже складно. Або це дуже низька явка. Оце польські дані. На початку 90-х у них був ухвалений закон про місцеве самоврядування, один з самих прогресивних в світі. А оце як падала явка з тих пір на місцевих референдумах. А оце скільки референдумів були визнані валідними. Проведено 10, визнаний валідним один. І це найбільша проблема саме референдумних, референдумної моделі. Але тут є нові технології дозволяють дещо змінити, я про це далі скажу, колеги. Друга форма – це пряма демократія. Про неї, каже, в принципі, говорять багато хто. Про неї переваг прямого демократії. Стоп. Про неї говорять про багато хто про пряму демократію. І Обама згадував, і депутати англійського, ірландського, ісландського, новозеландського, канадського парламенту. І, в принципі, в різних формах пряма демократія в деяких країнах існує. Ну, найбільш така відома і обширна форма – це Швейцарія. Давай. Є те, що не тільки громадяни, а й організації громадянського суспільства прямо включені в політичний процес. Політична свідомість високо цінується. Політична легітимність системи прямої демократії набагато вищі за інші політичні системи. Саме це дало Швейцарії стабільність на протязі 150 років і суттєво підвищило її безпеку. Швейцарська модель, вона передбачає референдуми практично з будь-якого питання. І це вже, вона існує 150 років. Причому тільки 10% винесених на референдуми питань ухвалюються, тобто схвалюються громадяни. Тому там дуже консервативне законодавство. А далі ми переміщаємося, дуже цікава модель, переміщаємося в Південну Америку. Це модель, я не змогла її перенести, давай далі, стоп. Вона називається participatory budgeting або бюджет участі. Budgeting. Budgeting, да, participatory budgeting. Як це перекласти по-нормальному, я не знаю. Що це таке? Громадяни, це велике місто, ну як Харків, 1,5 мільйона, центр провінції, столиця провінції. А в ньому в 89-му році звели як експеримент участь громадян в творенні місцевих бюджетів. Причому там така ступенева модель, але кожен, хто має якісь ідеї, може взяти участь в творенні місцевого бюджету, висловити свої якісь ідеї і просувати їх. Значить, зараз
в процесі творення місцевих бюджетів бере 150 тисяч мешканців людей. Причому з кожним роком кількість, ну, практично бере участь, мається на увазі, кількість все росте. Світовий банк засвідчив, що цей експеримент призвів до суттєвого поліпшення умов життя. Давай далі, просто як воно? Покриття каналізації до постачання. Порто Алегре почали цей процес в кінці 80-х. На 2006 рік 1200 міст світу вже впровадили у себе партисіпейтори бюджет. У 2009-му він добрався і до Сполучених Штатів Америки. Учасникам спочатку здавалося це утопічним і дуже ідеалістичним, те, що люди можуть приходити зі своїми проєктами місцевого фінансування. Люди збиралися в різні комітети. Збиралися в них протягом місяців, опрацьовували проєкти, потім подавали їх на онлайн обговорення і на очні збори. І зрештою ці проєкти голосувалися і ставали законом. Значить, з 88-го року кількість будинків з каналізацією та водопостачанням зросла з 75 до 98. А це там дуже багато фавел, ну трущоб. Крім того, доля витрат на охорону здоров'я та освіту в бюджетах зросла з 13 до 40%. І от навіть до штатів вже це дійшло, почали це впроваджувати, цю ідею. Фактично кожен, у кого є ідеї, може їх просувати на бюджетування. Давай так. Ніби і не пов'язано з прямою демократією, насправді дуже пов'язано. Це інтернет, доступ до інтернету як базове право людини. ООН вже рекомендує всім країнам прийняти його як базове право людини. 5 країн вже прийняли його в конституціях. Це Естонія, Фінляндія, Іспанія, Греція і хтось іще, що я забув. І Франція. Чому інтернет попробує? Тому що інтернет дозволяє провести вибори через онлайн і провести референдум. І коли референдум проводиться через онлайн і вибори, зростає явка. Це вже перевірено в тих країнах, там, де, тобто зростає доля участі людей. Через інтернет вибори вже проводилися в Великобританії, Естонії та Швейцарії, а місцеві вибори в Канаді. Далі. Але діяльності в інтернеті має стосуватися не тільки свобода висловлювань, але й свобода зібрань та об'єднань. Стоп. Це був, ну, якщо ви бачили, це був співробітник Держдепу, який на спеціальних слуханнях недавно вже договорився навіть до такого, і він не один. Це вже такий собі, ну, принаймні, в Штатах тренд. І на рівні ООН, про те, щоб інтернет-асоціації прирівняти до звичайних об'єднань громадян. Ну, а це із Іспанії кадр, коли в наметі хтось доходить до інтернету. Давайте. Ага, стоп. Це теж дуже цікава така ідея. Називається «Уряд з відкритим кодом». Є така гіпотеза, якщо викласти у відкритий доступ всі дані, якими володіє уряд і на основі яких ухвалює рішення, то волонтери-хакери проаналізують їх швидше і якісніше за уряд і запропонують відповідні рішення. От НЖО американські, які цим займаються в кількох, тут навіть видно, в кількох містах крупних, наприклад, Клівленд там і ще якісь, на основі угод з муніципальної влади. Ну і ніби у них щось виходить. Але є і такий тренд, фактично залучення громадян до як експертів. А зараз ми переміщаємося в Ісландію, де народ написав конституцію через інтернет. В буквальному сенсі.
А взагалі, стоп, Вітя, можеш трохи назад? Попередній план. Ні. Діяльності в інтернеті має стосуватися не тільки свободи висловлювання, але й свободи. О, оце місце, де був перший парламент в світі, от, в такому році. І, мабуть, тепер же Ісландія і веде політ в демократичних технологіях. До речі, дуже цікаво, що другий парламент був в Польщі, польський сім. Ну, вважається саме як парламент. Давай так. Так зараз буде, але, значить... Після колапсу ісландської економіки в суспільстві було багато розчарування і пройшло усвідомлення того, що треба змінити засади, на яких побудована держава, аж до ревізії Конституції. Раніше було багато спроб переписати Конституцію, але це робили парламентарі. А тепер настав час робити це простим людям. Зупинимо хвилиночку. Значить, в процесі творення Конституції, бачите, у них же була найбільша криза взагалі в світі, і найбільша девальвація валюти і таке інше. А після цього були великі, там був кадр з вогничем, це були великі протести дуже. А в їх результаті в парламент потрапила нова політична сила з оригінальною назвою «Рух Мовмент». І оця сила фактично ініціювала оці зміни. Оця дама, вона очолює Конституційну комісію, хоча вона сама невролог. Її попросили це зробити. В процес творення Конституції залучені всі бажаючі. Всенародним голосуванням обрана Конституційна асамблея, причому не тільки з правників. І всі бажаючі могли долучитися до творення Конституції онлайн. Ідеологічна частина у них закінчилася, і далі піде вже процес ухвалення, вони його планують на осінь цього року. А далі буде дама, вона легендарна особа для Ісландії, це депутат від того самого руху. Вона сама лауреат Євробачення, співачка, але на відміну від деяких наших депутатів співаків, дуже... Всі країни мають переписувати свою конституцію час від часу. Тому що якщо люди не знають свою конституцію на пам'ять, то її дуже легко порушити. Ми маємо досягти того, щоб онлайні до нас ставилися як до громадян, а не простих споживачів. А наші свободи в онлайні перенести в офлайн. До речі, Ісландія під її керівництвом група робочих готує законодавство для інтернет-офшорів, яке захистить ЗМІ з усіх країн світу від звинувачень нападів. Вони планують ухвалити його в восени. Давайте. А тепер ми переміщаємося в Великобританію назад. Там запровадили цікавий інструмент. Це стоп. Ну, чи воно зупиниться? Стоп, Віті, стоп. Це онлайн-петиції, які зобов'язані розглянути уряд, парламент. Цей механізм був прийнятий вже кілька там років чи в минулому році, але там такий великий бар'єр, що треба набрати 100 тисяч підписів. І дотепер, тобто донедавна, жодного разу вони не набирали і взагалі казали, що це завищений бар'єр, це все шкафтирательство і таке інше. Але після цього бунтів оцих нещодавніх, зібралось 200 тисяч під петицією про те, щоб позбавити всіх бунтівників велферу. І тепер парламент має це розглядати. В принципі, зобов'язання нема. Тобто вони добровільно на себе взяли обов'язок, що ми це розглянемо. Але як вони розглянуть, у них немає. Воно оцей референдум чи ця петиція не має ніякої такої обов'язковості. Далі. А це необхідна кількість підписів під петицію.
залежатиме від розміру країни, від її населення. Братимуться до уваги як петиції, заповнені онлайн, так і на вулиці. А тільки що в Європі нещодавно ввели такий самий, як механізм петиції, який, правда, дуже високий, такі, висока планка кількості, але поляки вже зараз збирають підписи. Воно війде в силу з квітня 2012 року, оці от онлайн-петиції, це Європейська громадська ініціатива, вона називається. А поляки, вже польська опозиція, збирає підписи за міжнародну слідчу комісію по Смоленській катастрофі з тим, щоб представити їх в квітні 2012 року. Ці петиції має розглядати Європарламент. Тобто така сама ідея, як у англійців. Ми повертаємося в Іспанію. Те, що я казала про консенсус молоді. Отут збираються люди, він розповідає, просто собі живий репортаж, на цьому майдані іспанського, кожен день голосувати, ухвалювати інше. От вони сидять, готуються значить, до того, щоб приймати якесь рішення. Кожного дня, в один і той же час, у них, зараз він покаже, навіть екран скайпу є для того, щоб показувати, транслювати онлайн. І що цікаво, ці рішення ухвалюються консенсусом. От на такому, ось от екран для скайпу. От як це відбувається, процес обговорення і голосування. Зараз ви побачите. І якимось чином, от вони теж збиралися по групах. Так само, як і в цих партисипаторів Bad Budget. У них були різні групи, от якась група, наприклад. І навіть вони написали правила їхнього, значить, норми общежиття. Стоп. І, власне, це все. Про консенсус я можу ще сказати, що консенсусна модель використовується в Швейцарії для того, щоб узгоджувати законодавство між кантонами. Там не можуть бути прийняті рішення, якщо всі кантони їх не ухвалили. Ще дуже цікаво, де використовується консенсусна модель, це Нідерланди, так звана польдерна модель. Польдер – це низина, те, що нижче рівня моря, те, що заливає. Справа в тому, що для того, щоб отримувати польдери, треба, щоб всі, хто оточував ці польдери, за ними дбали, іначе протече. Тому вона і польдерна і називається. І вона використовується в політиці регулювання ринку праці. Держава, профспілки, роботодавці. І в Нідерландах вважається, що через це саме було економічне диво кінця 90-х років. Ну і ще в деяких провінціях Канади є так званий консенсусний уряд. Ну то я можу більше розповідати. А тепер знову нагадую, включаюся, зараз чи ніколи. І повертаємося в Україну так. Дякую, так. Є якісь такі бліц-запитання, що це зрозуміло. От у Тараса Баславського є бліц-запитання. Будь ласка. У мене більше, якщо можна було... А зараз могу, два ключі, все. А все, воно вже закінчує. Якщо можна, Тарас Баславський, чому я хотів доповнити те, що ви сказали. Наприклад, ви про Канаду багато говорите. Я, в принципі, в Канаді живу і знаю, що таке лобі з перших груп. Важливо зрозуміти, що в Канаді мажоритарна система виборів. І люди, які звертаються і чому прислухаються до них політики, тому що знають, що їм слідчий раз не виборуть. Це раз. По-друге, є закон про лобізм. Це два. Пізніше, третє, що ви сказали, що це дуже важлива річ, що організації можуть відстоювати рішення і передавати. Але насправді організації завжди, якщо потрібен закон, наймають лобістів і платять їм. Так що це треба. І останнє, я щось перший раз таке чую, що на місцевих виборах в Канаді електронне голосування було. Йшла мова, але його не прийняли. А я можу знати, на яких конкретно? Немає. Тому що ми безпосередньо приймали участь в провінційних, в місцевих і на федеральних рівень не існує цього. Була мова про те, щоб люди сліпі могли по телефону голосувати. Це була мова. Але від інтернету трошки відійшли, трошки лишили. Я знайду вам, я через Ігора передам.